Ну, безпека не буває якась абстрактна. Безпека, звісно, залежить від того, які атаки ми розглядаємо, яка мета зламу, що таке злам, які обчислені потужності нападника. Я вважаюся таким, напевно, найбільш важливим випадком, який розглядається для систем публічних ключів, це безпека. Безпека. Три параметри, які тут зафіксую. Перше, це яка атака. Так? Атака, яку ми розглядаємо, це так звана CPA. Так? Це атака з виправленим відкритим текстом. Так. CPA означає Chosen Plaintext Attack. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що нападник має можливість генерувати, має можливість вибирати довільні плейнтексти і по ним генерувати застосуванням оракула шифрування відповідні криптотексти. Друге, те, що ми зафіксуємо, це ми будемо розглядати лише таких нападників, які можуть проводити полінеальні невиразні обчислення. Тобто adversary, так. Ітерал означає, що нападник може проводити полінеальні невиразні обчислення. Він на своїй стороні для того, щоб отримати доступ до секретних даних, може спускати якісь полінеальні вимірності алгоритми. Наприклад, експоненційні детерміновані він запускати не може. Ну і третє, власне, в чому полягає мета атаки. Мета атаки – це відтворити плейнтекст по заданому криптотексту. Атаки відтворити відповідний текст. Ну, найбільш природна мета, звичайно. Можна більш сильно вимогу ставити, це відтворити секретний ключ. Тоді автоматично результат цієї атаки призведе до позитивного результату цієї атаки, але то надто велика вимога. Як правило, більш природна вимога – це отримати доступ до відкритого тексту. Значить, оці три пункти, вони є найбільш природними і традиційними, які розглядаються для криптосистем з відкритим ключем. Чому? Ну, насамперед, чому саме CPA-атака є найбільш природною? Тому що в нас криптосистема з публічним ключем. Публічний ключ є публічними даними. Отже, будь-яка сторона, в тому числі нападник, знаючи цей секретний ключ, знаючи публічні параметри, зокрема, знаючи просто відкритих текстів, може спокійно генерувати криптотекст. Єдине, що потрібно мати, це йому треба мати на своїй стороні або реалізований алгоритм шифрування, або мати доступ до оракула, який працює як шифрувальний оракул. Тобто ця атака є найбільш природною саме для систем з публічним ключем, для систем з секретним ключем, вона такою не є. Далі, друга вимога. Ну, теж вимога природна. Ми вважаємо, що всі обчислення, які ми виконуємо, вони ефективні. А ефективність обчислення означає, що ми застосовуємо полінеальні алгоритми. Ну, нарешті про третій пункт, про мету атаки, я вже сказав.
найприродніша задача, яка виникає, це якраз задача отримати доступ до тих секретних даних, які приховані в процесі шифрування. Отже, як це формалізується? Як формалізується цей підхід? Як ми будемо визначати, що наша криптосистема безпечна? Як ми будемо визначати, що вона стійка, маючи такі обмеження? Для цього ми сформулюємо поняття експерименту нерозрізнюваності. Експеримент нерозрізнюваності. В цьому експерименті бере участь дві сторони. Випробувач і нападник, так? Challenger і adversary. Ми вважаємо, що в нас задана наша криптосистема, згенеровані згенеровані параметри, певний етап генерації буде присутній в цьому протоколі. Ідея протоколу – це зрозуміти, чи може нападник досягти успіху в атаці з такими передумовами. Так? Як це все відбувається? На першому кроці челенджер генерує ключову пару. Так, тобто фактично він запускає джен, який у нас був. Генерує окрема секретну ключ. Це важливо. І віддає публічний ключ, секретний ключ. І віддає публічний ключ на сторону нападника. Далі. На другому кроці нападник вибирає два відкритих тексти рівної довжини. Це найцікавіше. На третьому кроці челенджер вибирає випадковий біт. Простіше кажучи, челенджер підкидає монетку. Підкидання монетки – це один з найпростіших способів генерації випадкового біту. На другому кроці челенджер повинен отримати від нападника ось ці відкриті тексти. Отже, на третьому кроці челенджер генерує випадковий біт, тобто фактично вибирає одне з двох повідомлень M0 і 1. М0 чи М1, так? Ну, якщо біт 0, то це М0, якщо біт 1, то це повідомлення М1. І шифрує
шифрує, шифрує відповідне повідомлення. Тобто він генерує криптотекст сіті, який дорівнює застосуванню результату роботи генкріпта від відповідного публічного ключа до повідомлення МБ. І віддає челленджеру ось цей криптотекст. Четвертий, власне, останній крок. Нападник, маючи доступ до оракула шифрування, може проводити поліноміальні обчислення з тими даними, які в нього є. Його завдання вгадати біт бетку. Він вгадує деякий біт бешпек. Генерує. Давайте так. Що маючи доступ до оракула шифрування, генерує біт бештрих. Ну і результат експерименту. Нападник виграє, якщо бештрих дорівнює Б, нападник програє, якщо бештрих дорівнює, не дорівнює Б. Як бачимо, він передбачає саме використання тих умов атаки, які ми сформулювали, а саме допускається, що нападник може генерувати за своїм вибором якісь криптотексти, це якраз є доступ до оракула шифрування. Далі він може проводити поліноміальні обчислення при цьому. От. І його завдання отримати відкритий текст, в даному випадку отримати відкритий текст і не сильно тому вгадати, який з двох відкритих текстів був зашифрований. Тобто, якщо він вгадує біт Б, тобто він автоматично знає, він автоматично знає, що з двох повідомлень було зашифровано. То виграш в цьому експерименті рівносильний тому, що він отримав доступ до відкритого. Значить, що тут є, так мовити, гнучкими параметрами? Гнучкими параметрами можуть бути обчислені можливості нападника, в тому плані, що він може володіти різними алгоритмами, які він застосовує. От на цьому кроці він застосовує що завгодно. Те, що в нього є, використовує. Ті атаки, які в нього є, тобто ті обчислені, які в нього є, використовує. Криптосистема яка складається з гена енкріпта і декріпта. Називається CPA безпечною. Якщо довільний нападник, виграє в експерименті нерозрізненості
4. Ще літери вище. Одну другу плюс незначна функція. Незначна функція від параметру безпеки. Насправді легко помітити, що вирість 1-2 виграти є зразу ж. Тобто не треба нічого робити, оскільки нападник знає, що треба вгадати бік, він теж має доступ до монетки, так він може її відкинути і сказати, що не треба нічого робити. Ясно, що весь сенс в тому, що зробити чим вирість максимально близькою до одиниці. От. Це ціль нападника. А ціль криптосистеми, значить, безпека криптосистеми буде тим вище, чим ближче ця ймовірність, виграти до однієї другої. От найбільше, чого ми можемо вимагати, це те, щоб ця ймовірність була 1-2 плюс щось маленьке. От. Оця величина це щось маленьке. Це щось маленьке. Воно це маленьке залежить, звичайно, від параметра безпеки. І чим вищий параметр безпеки, тим менша ця величина. Тобто, фактично, тут ми маємо справу з так званим асимптотичним означенням безпеки. Тобто, чим вище значення параметра безпеки, тим меншого значення буває ця незначна функція. А отже, тим менше шансів у нападника виграти в цьому експерименті. Так, звідки взялася ця абревіатура INT? INT – це просто скорочення від терміну, який англійською мовою треба правильно вимовити. Значить, це термін indistinguishability. Експеримент розрізненості – це indistinguishability експеримент. Ну і, власне, оце поняття нерозрізненості, воно теж було введено в тій роботі, яку я вже згадував, 84-го року, у Васелі Мікалі. Власне, воно не має сенсу, якщо ми не розглядаємо ймовірносне шифрування. Давайте зрозуміємо, що якщо ваше шифрування є детермінованим, то в цьому експерименті нападник виграє з ймовірністю 1. Чому? Тому що, якщо цей оракул шифрування завжди видає один і той самий результат, то нашому нападнику достатньо взяти якийсь з цих двох відкритих текстів, його зашифрувати і порівняти з тим, що прийшло від челленджера. Якщо вони рівні, то він вгадав вже. Він зашифрував те, що треба. Якщо різні, ну тоді треба взяти інше. Все. Тобто детерміноване шифрування в принципі не годиться для того, щоб про нього казати, що воно безпечне в експерименті на розвитку. Саме тому в практичних системах застосовують те, що називається падінг. Падінг – це є певний, так би мовити, спосіб отримати саме ймовірносне шифрування. Ну, в тих криптосистемах, які ми будемо розглядати, використовується трошечки інша ідея, а саме це не ідея падінга, не ідея доповнення, а ідея включення випадкового шуму в криптотекст. Тобто криптотекст залежить від певного шуму. Ну, ця ідея насправді дуже природна. Якщо ви вивчали хоч трохи теорію кодування, я так думаю, що ви трошки вивчали. Ну, якщо ви не вивчали теорію кодування, то ви, мабуть, розумієте, що в реальних системах передачі даних зустрічається таке поняття, як шум. Да? Тобто, гарна модель шуму – це, звичайно, такий традиційний радіоприймач. Да? Настроїлися на якусь станцію, слухаєте програму, тут певно воно починає шипіти. Да?
Що значить щепіння? Це означає, що сигнал не доходить насправді. Ну і в сучасних там GSM-мережах теж. Бувають випадки, коли ви там не чуєте абонента, або чуєте якісь дивні звуки і так далі. Ну це, звичайно, не абонент видає дивні звуки, це означає просто, що система не справляється з правильним кодуванням чи декодуванням сигналу, а це може відбутися тільки тому, що цей сигнал був сильно спотворений в процесі передачі, тобто туди був доданий певний шум. От. І ця ідея, яка на фізичному рівні всім добре знайома, вона була застосована до побудови криптосистем саме для того, щоб досягнути ймовірності для алгоритму шифрування. Ця частина, вона для першого разу, можливо, здається трошечки незвичною, але тим не менше, якщо ви захочете досягти безпеки вашої криптосистеми, то вам фактично треба показати, що виконується умови цього значення. Як це показувати? Це дуже гарне питання. А, правду кажучи, на жаль, для переважної більшості історичних криптосистем фактично немає гарного пояснення, чому виконується умови цього значення. Я вже не кажу про доведення. Так. Там, де вони є, вони робляться за допомогою так званого методу редукції до якоїсь, вірніше, методу редукції якоїсь складної обчислювальної задачі до задачі зламу криптосистеми. А саме показується, що як тільки ви вмієте ламати криптосистему, то це означає, що ви вмієте розв'язувати якусь складну обчислювальну задачу. Тобто злам криптосистеми виступає як певний допоміжний оракул, який застосовується для розв'язування складної задачі. Отже, оскільки для розв'язання складної задачі у вас немає ефективного алгоритму, то автоматично це означає, що у вас немає ефективного алгоритму для зламу криптосистеми. Бо якби він був, ви б зразу складну задачу могли розв'язати. Тому питання пояснення стійкості зводиться до того, що є складні задачі, для яких поки що ніхто не знає, що таких алгоритмів розв'язати. Ну і, так мовити, співтовариство криптографічне вірить, що таких алгоритмів найближчому, мабуть, не з'явиться. Тому криптосистеми користуються. Ну, так, якось так воно працює. Ну, серйозною загрозою цій всій машинерії є, звичайно, так, можлива поява квантових комп'ютерів. Можливо, ви читали в IT-новинах, Google декларував, що він досяг так званої квантової переваги. Там є витік драфту статті, яка народилася в недрах Google, те, що вони побудували і імплементували алгоритм, який на їхньому прототипі квантового комп'ютера виконується швидше, ніж може бути виконаний на будь-якому класичному комп'ютері. Тобто це вже реально працює, це не якась теорія. Добре, ми про чесно трохи пізніше поговоримо і про ось цей конкурс, з яким ви вже почали знайомитися, так розумію, завдяки проєктам. Так, я вже казав, що ті проєкти — це імплементація криптосистем, криптографічних примітивів, які подані на конкурс постквантових криптографічних примітивів. Тобто, можливо, те, що ви імплементуєте, з часом буде стандартом, так само, як зараз. Стандартом ЄАЕС.